Юних журналістів запрошують до участі в конкурсі, який організовує Центр дитячо-юнацької творчості. Це буде стаття, есе, репортаж, фоторепортаж, відеорепортаж та стендап. Максимально запрошуємо всіх, хто хоче, і всіх, хто бачить собі журналістські можливості, здібності до цієї діяльності на наш захід. Журналістський воркаут заплановано на 21 листопада, але до того часу вже потрібно подати матеріали. Часу залишилось небагато. Це буде цікаво, у нас дуже круті подарунки, і до вечора п'ятниці ми очікуємо ваші роботи на наш емейл. Всю інформацію також можна прочитати у нас на офіційних сторінках в соцмережах, ну і велкам на прекрасний конкурс. Цьогорічний конкурс присвячений пам'яті Олександра Кучі, коростенця, який загинув у серпні 2022 року внаслідок обстрілу села Мазанівка Краматорського району. Олександр пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Був бійцем 30-ї механізованої бригади. Ось останні кадри, якими захисник ділився у соцмережах. А ось кадри 2020 року. У той період Олександр був частиною «Коростень Медіа», працював у газеті «Іскоростень». Поки що я журналіст, на даний момент я верстаю газету. Це інтерв'ю з колегою ми записували до Дня журналіста. Саша відповідав на стандартні питання про цікаві моменти роботи. Скажімо, нічого такого неординарного не було. Там, як великі ЗМІ там знімають якісь військові дії або там ще щось подібне. Тут все по місту, так було цікаво, коли були пожежі, ми до погорільців їздили по селах, там робили матеріали. А ось що Саша сказав вже після інтерв'ю. На мені почому-то в армію більше захотілося, да? Роботи. А чому не пішов? Куда, в армію? Да. Я пошел. Как срочник пошел? Или... Да, как срочник. Отслужил год? Отслужил. А где? В Одессе. Внутренние войска. Олександр Куча був різносторонньою людиною з непростим характером, але добрим серцем. За 30 років свого життя він встиг побувати в інших країнах, спробувати себе у різних професіях, та завжди його тягнуло на службу. Загинув, захищаючи батьківщину, як герой. Про нього пам'ятають рідні, друзі і місто. До участі у журналістському воркауті, який організатори присвятили Олександру, візьмуть участь рідні захисника.